глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Днями українське командування офіційно пояснило природу бавовни у тимчасово окупованому Криму. Вибухи на аеродромі в Новофедорівці, на складах біля Джанкоя та на інших військових об'єктах – справа рук Збройних сил України. На тлі такої заяви місцеві блогери стали рідше публікувати інформацію про нові неприємності на півострові. Крім того, мовчать окупанти і про вибух на залістичному мосту Криму. Після чого зупинився рух потягів на 2 години, якраз в момент активного контрнаступу на Херсонщині. З чим пов'язане мовчання окупантів про вибухи в Криму, як заява про причетність ЗСУ до попередніх бавовн вплинула на мешканців Криму та коли зруйнують кримський міст, в ефірі «Апостроф ТВ» розповів голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Мені здається, що все наше керівництво і політичне, і військове дуже чітко усвідомлює роль цього мосту через Керченську протоку. Це абсолютно військова інфраструктура. І завдання цього мосту – це прикидання з території самої Росії до окупованого Криму військової техніки та всього іншого, що укріплює окупований Крим як військову фортецю. Зрозуміло, що цим мостом проїжджають і цивільні автомобілі, і потяги, але основне його значення – це військовий об'єкт. А будь-який військовий об'єкт, який доцільно знищити задля досягнення мети відновлення територіальної цілісності України, має бути знищеним. Тому я впевнений, що питання остаточної дати знищення мосту стоїть на порядку денному. Але воно пов'язане, можливо, з деякими нашими технічними можливостями. Я впевнений, що таке завдання поставлене, і в близькому майбутньому воно має бути виконане. Вони посилили заходи безпеки. Всі експерти говорять, це показують і супутникові дані, що вони дуже посилили засоби ППО, особливо поблизу Севастополя, де базуються військові кораблі російського Чорноморського флоту. Також вони ретельно захищають місця розміщення зенітно-ракетних комплексів на заході Криму. Звідти, до речі, вони пускали ракети на материкову Україну. В першу чергу вони намагаються захищати свої військові об'єкти. По-друге, значна частина людей, які поселилися в Криму після 2014 року і є громадянами Росії, жваво обговорюють між собою питання, як їм покинути Крим. Багато хто, повіривши в те, що Крим тепер навіки буде російською територією, вклав гроші, купив квартири, зробив якісь інші інвестиції. Тепер ці люди обговорюють, чи зможуть вони це собі повернути, намагаються продати цю власність. А от за словами Подоляка, кримчани розуміють, що на півострів повертається свобода і демократія. Ці люди вже починають трохи надавати інформацію. Її досить багато. Не вся інформація верифікується, тому що досить складно це здійснити. Але інформація дуже суттєво допомагає нам оцінити масштаб того, що сьогодні зберігається в Криму, сказав радник глави ОП. З військової точки зору Крим – це військова база і є опорою для залишкового опору російської армії, додав Подоляк. Крим – це буде ключовий елемент деблокади наших територій, тобто потрібно буде знищувати шляхом диверсійної та партизанської роботи. А там є кому цим займатися. Знищувати цю всю інфраструктуру, що знаходиться там, щоб не було додаткової військової спроможності російської армії. Звідти йдуть певні резерви, звідти йде військова техніка, і це все потрібно знищувати. Резюмував радник Офісу Президента. За словами військового експерта генерала Романенка, можливостей наносити удари по таких цілях в Україні стає більше, мовиться про Кримський міст. Але рішення щодо ударів по Кримському мосту або базі в Севастополі не тільки військове, а й військово-політичне. Знищити весь Кримський міст повністю нам точно нічим. Та й ППО там сильне, і охорона. Нам потрібно буде діяти тоді, коли Росія буде активно його використовувати для конкретної ситуації, для забезпечення свого угрупування в Криму, дотримуючись стратегії, яку ми використовуємо на Південному сході. Бити по складах, колонах, логістичних шляхах. З такої точки зору міст буде важливою метою, сказав Ігор Романенко. Генерал упевнений, що Україна має повне право вдарити по Кримському мосту, так як він незаконно будувався на нашій території в порушення міжнародного законодавства. Для нанесення удару по ньому має бути сукупність умов. Це рішення буде прийматися на рівні президента, а не генерала Залужного. Поки що рано робити такий крок, тому що це рішення стратегічного порядку, як і наступ на Херсон. Але поки ми діємо на оперативному рівні, тобто середньому між тактикою і стратегією. Кримський міст – це стратегічно важливий об'єкт, а рішення зі стратегічних питань приймається Верховним головнокомандувачем, підсумував генерал. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!